Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступну годину. За кілька тижнів у вересні цього року за ініціативою організації «Українсько-єврейська зустріч» в присутності президента України відбудеться відзначення 75-річчя трагедії Бабиного Яру в Києві. Про історичний контекст цієї трагедії людства часів Другої світової війни розповідає у своєму бюро в Києві голова Інституту народної пам'яті України Володимир В'ятрович. Усіх українців турбує майбутнє України, чи проходять реформи, чи далі панує соціально закорінена корупція. Сьогодні продовжуємо серію розгляду питання реформи корупція з керівником комісії в справах реформ при Верховній Раді України, президентом єврейських громад Йосифом Зисельсом. На українському фестивалі у Blur West Village цього року в п'ятницю вечором головою атракції буде дуже цікавий гіст з далекої Аргентини Ченго Спасюк. В Аргентині і в цілому світі Ченго Спасюк поважний за те, що створив цікаву музичну суміш музики своїх прадідів з України та музикою аборигенських поселень Аргентини. Для любителів мистецтва цього тижня цікава нагода побачити найновішу виставку фотографа Юрія Білака, проекція, яка весною була в будинку адміністрації президента України і цього року буде одною із нових атракцій на українському фестивалі у Blur West Village. Ще перед фестивалем її можна вже спокійно оглянути в галерії Канадсько-Української мистецької фундації. Після перерви – новини з України. One Minute to Midnight, August 31st, 2016, marked the launch of the upgraded system for the electronic declaration of income and assets by civil servants in Ukraine. This declaration system is an especially important and key element of Ukraine's anti-corruption strategy and campaign. The full implementation and operation of the e-declaration system will have a causative effect on some important aspects of Ukraine's cooperation with Western partners. For instance, this is a prerequisite for the process of securing the eligibility of Ukrainians for visa-free travel within the EU. This is also a prerequisite for receiving continued financial assistance from the International Monetary Fund, or IMF, which has put its subsequent $1.6 billion loan for Ukraine on hold because of concerns over the Ukrainian government's true level of commitment in its anti-corruption efforts. In accordance with a law passed by the Ukrainian parliament in October 2014, following the Maidan protests and the Revolution of Dignity, all civil servants are obliged to disclose not only assets held in their own name, but also assets held by family members, that is, potential recipients of illegal money transfers. Enforcement of the e-declaration system is the best mechanism for giving this law teeth. People's Deputy Vadim Denisenko explained that in 2016, only high-level public officials, such as the president, legislators and members of local councils, prosecutors, judges, and executive officials will be required to file an e-declaration. But from 2017, other civil servants, over 50,000 people, will also have to file. The e-declaration system aims to put corrupt officials in a corner. If they don't file, or if they lie in their filing, they can face criminal prosecution. If they do declare assets, and if these assets do not match their income level, they can be investigated for corruption. Is it any wonder, then, that over the past few months, various politicians and political forces, including the Ukrainian parliament, have tried to implement changes to the law itself or to sabotage the launch of the e-declaration system? For example, the e-declaration system was originally set to be launched on August 15, 2016. However, just before this date, the State Service of Special Communication and Information Protection in Ukraine refused to issue the information security certificate for the e-declaration software. A security certificate secures and encrypts transmitted data, and thus it is a vital and necessary means of protecting information. The system was indeed launched, but in test mode, and almost immediately had to be taken offline. After this, the entire e-declaration system had to be redesigned. However, in contrast with the August 15th system, which functioned properly and without interruption, although without the necessary security protections,
The new September 1st system has technical problems. For instance, it is not compatible with all internet browsers. There have also been reports of data transfer and authorization problems, disappearing data, and security warnings. In spite of these bumps in the road, the EU delegation in Ukraine called the launch of the e-declaration system, quote, an important step in the fight against corruption and a key component for the continued success of state reforms, end quote. At the same time, the EU delegation declared that any technical problems and glitches must be addressed as soon as possible. Owing to Ukraine's implementation of the e-declaration system, the EU will immediately, already in September, revisit the issue of a visa-free regime for Ukraine, while the IMF will most probably give its next loan tranche to Ukraine very soon. In 2016, in the 100th anniversary year of the death of Ivan Franko, one of Ukraine's most prominent writers and scholars, a new international Ivan Franko Prize was launched in Ukraine. This prize was created through the efforts of Ivan Franko's descendants, and it is awarded on the basis of jury decision. This year, the jury was comprised of notable scholars from five countries, including three scholars from the Canadian Institute of Ukrainian Studies, Dr. Volodymyr Kravchenko, Dr. Frank Sisson, and Dr. Marco Robert Steck. In August 2016, the very first laureate of the International Ivan Franko Prize became Cardinal Lubomir Husar, the former head of the Ukrainian Greek Catholic Church. His Beatitude Lubomir is one of the leading religious authorities in present-day Ukraine, and he received the Ivan Franko Prize for his study of one of the most celebrated major figures in the history of 20th century Ukraine, Metropolitan Andrei Sheptytsky. Cardinal Husar's book is titled Andrei Sheptytsky, Metropolitan of Halych, 1901 to 1944, Forerunner of Ecumenism. Andrei Sheptytsky, Metropolit Halicki, 1901-1944, Provisnik Ekumenizmu. This book was published in Lviv in 2015 and is the product of decades of tireless research and effort on the part of its author. I'm Tanya Stein, and this was Ukraine in the News. Запрошуємо модельок на участь у показі My Beloved Ukraine Travel Fashion Show, що відбудеться на головній сцені фестивалю в суботу вечором. Реєстрації на www.megazabava.com. Вибір модельок відбудеться в четвер вечором годині 7 в Криївці при 2445 Bloor Street West. Того ж вечора в Криївці українські музичні гурти на Festival Pre-Party представляють оригінальні свої пісні від 8 до 10 години того вечора і від 10 до 12 танці до музики DJ Бунча. Хочемо запросити українців Канади на Blur Festival, який відбудеться 17 вересня. Ми антитіла, дамо там великий сет. Із України найкращий, щирий привіт! П'ятницю і суботу від 11 години вечора після фестивалю «Забава для молоді до рання» до музики українських ансамблів. Турбує майбутнє України, чи проходять реформи, чи далі панує соціально закорінена корупція. Сьогодні продовжуємо серію розгляду питання реформи корупція з керівником комісії в справах реформ при Верховній Раді України, президентом єврейських громад Йосифом Зисельсом. А моя країна, що ціла руїна. Мені головне було, щоб був великі можливості для вибору, щоб можна було порівнювати різних кандидатів. Якраз я працював над регламентом роботи комісії, які правила будуть під час відбору. Ми це приймали, це було також відкрито, це публікації були про це все. Ось. І було цікаво. Я не впевнений, ми дійсно обрали, можливо, кращих з тих, хто подав. Але чи будуть вони хорошими працівниками, в мене такої впевненості нема.
Бо всі попередні десятиріччя в цих органах, в міліції, в прокуратурі, в службі безпеки працювали, пішов такий природний відбір людей, які були вірні тільки владі. Тільки комуністичній партії колись, ось, потім президенту. Ось. І це трохи спотворило взагалі той масив людей, які працюють в правоохоронній діяльності. Тому ми вже мали на початку конкурсу певний масив людей, але вони всі були ось з того кола. І тому, можливо тому, саме ми обрали молодих. Тобто вони менше були заангажовані в ті попередні відношення, які були при ще радянській владі, а потім при Кравчуку, Кучмі, Януковичі. Ми обрали молодих. І директором бюро стала молода людина Артем Ситник, і прокурором став Назар Холодницький, також молода людина. Остаточний вибір був за президентом у першому і за генеральним прокурором у другому. Але ми йому давали дуже маленький вже вибір, щоб він не міг багато шукати вже. Я сподіваюся, що все ж таки ця структура буде працювати. Можливо, не так, як нам би хотілося. Не так швидко, не так ефективно, але буде. Бо ми бачимо, що є певне налаштування позитивне до такої роботи і на верхньому рівні, на рівні президента, на рівні прокуратури. Але я вважаю, що цього недостатньо. Мені хотілося, щоб була більша енергійність, більша мотивація і більша політична воля для того, щоб працювати з цими питаннями. Бо це дійсно дуже велика проблема для України – боротьба з проявами корупції. А коли я був на засіданні цієї Національної ради, що мене здивувало? Все ж таки рада при президенті. Були тільки практичні питання, оперативні, тактичні, практичні питання. І мені це не дуже сподобалося. Бо я не вважаю, що президент і ради всі при ньому повинні займатися оперативно-тактичними питаннями. Для цього є уряд, для цього є прокуратура, для цього є різні відомства. Я вважаю, що президент і радники при ньому повинні займатися стратегією держави, а не оперативно-тактичними питаннями. Бо коли вони займаються оперативно-тактичними питаннями, і уряд цим займається, є накладки, є конкуренція, є звинувачення взаємні, і виникають точки, де вони пересікаються в одній площині. Треба розвести ці дві площини, щоб оперативно-тактична площина була окрема, і хай нею займається уряд, прокуратура, СБУ і МВС. І повинна бути стратегія. І там повинен працювати президент, його ради. Тобто повинні бути органи навіть під час війни, коли вся країна живе тактичними питаннями, все одно повинен бути хтось, хто думає про майбутнє країни, про стратегію. І це, я впевнений, повинен бути президент і його оточення. Ну, це процес, ми в процесі. Можливо, це буде колись зроблено, хотілося б, щоб скоріше. Але коли ми говоримо про корупцію, я не можу не зауважити, що, звичайно, боротися треба, і закон треба, щоб виконувався. Але мені більш цікаво думати про інший підхід, про виховання людей у дусі поваги до закону. Бо чим відрізняється ментальність, ідентичність євразійського простору від європейського, там, американського і канадського простору? Вона відрізняється тим, що люди мають різні налаштування дуже, дуже важливих речей в нашому житті. До релігії, до закону, до держави, до влади, до навколишнього середовища, до родини. Різні відношення. У східному просторі, євразійському, є дуже глибока неповага до закону взагалі. Тому цей простір називається неправовий простір. Європейський простір, до якого належить і Америка, і Канада, це правовий простір. Бо люди там переважно відносяться дуже вічливо до закону. Вони підкоряються йому, вони його поважають. Не всі, звичайно. Є і там порушники, і там злочинці. Але домінуюча система там – це повага до закону. В Євразії, навпаки, не повага.
Тому я вважаю, що крім боротьби, повинно бути виховання мотивації позитивної до виконання законів. Ось всі накинулися на корупцію. Всі тільки про це й говорять. І при Ющенку говорили, і при Януковичу говорили, і тепер всі. Компанія боротьби з корупцією, результатів поки що дуже мало, хоч вони є. Я думаю, що за останні 2 роки зроблено більше, ніж за попередні 25 років, і арештів більше, але суддів ми ще не бачимо. Коли вже суди будуть? Ось Артем Ситник заявив, що перші справи вони у лютому це в цьому місяці вже передають у суд, який вони провели за ось грудень і січень місяці. Вони відкрили провадження, коли з'явилася антикорупційна прокуратура, бо без неї вони не могли цього зробити, розслідували і передали в суд. Я не знаю, на кого він не називав прізвище, але зрозуміло, що це можуть бути чиновники тільки високого рівня. І ми побачимо ось у лютому, що це буде передано в суд. Але ж суд також треба реформувати, а суд у нас ще не реформований. Тобто може дуже добре зробити провадження кримінальне, і добрий нагляд, не буде порушень закону, буде справа передана в суд, а суд все розвалить. Бо він ще старий суд. І зараз президент і інші люди, там, громадянське суспільство, дуже зацікавлено в тому, щоб зробити судову реформу. Власне, поки вона не буде зроблена, ми не можемо розраховувати на серйозні ефективні результати боротьби з корупцією. Але я вам ще раз кажу, всі борються з корупцією, але корупція – це вже розкрадання певного продукту. А де продукт? Де бюджет? Його треба формувати за рахунок податків. Як формується бюджет? З податків, з надходжень різних. В країні, де є неповага до закону, є неповага і до податків. Коли дуже мало людей платять податки, намагаються уникнути цього, не формується бюджет. Тобто неповага до закону, вона має більш широкі примінення, ніж просто корупція. Треба дивитися і інші закони, до яких люди відносяться з неповагою і не виконують їх. Не можна боротися в одному місці з неповагою до закону, а в іншому воно буде так, як було раніше. Ось тому я кажу, що треба займатися вихованням. До цього треба залучити громадянське суспільство, бо воно дуже ефективно працює після майданів, волонтери, такі інші, церковні кола треба залучити, діячів культури, які популярні в народі, треба залучити, діячів освіти треба залучити. І ось це все разом повинно багато років розробити програму на багато років і почати працювати на виховання дітей, молоді, у дусі поваги до закону, у дусі європейських цінностей, власне. Бо ми ще не живемо, ми хочемо жити ними, але ще не живемо. І навіть не дуже розуміємо, що це за цінності і як, власне, треба до них переходити. Говоримо про це багато. Ось подивіться на парламентські засідання наші. Верховенство права – це найбільш часто зустрічається з вуст депутатів. Верховенство права, що це? Ніхто не знає, що це таке. Навіть ті, хто знає, що можуть пояснити це таке, вони все одно не відносяться до людей, які поважають закон. Як можна говорити про верховенство права і в той же час не виконувати закони, не платити податки, брати хабарі і таке інше? Це суміщається у наших діячів одночасно і те, і інше. Тому кажу, ще раз, виховання, виховання, виховання. Потрібно і органи ці, які повинні розслідувати і передавати в суди, але треба широке виховання. Тому я думаю, що президент мав би звернутися до громадянського суспільства, до освітян, до діячів культури, до релігійних кіл з таким закликом. Давайте розробимо і почнемо програму виховання, перевиховання українського суспільства з цінностей євразійських на цінності європейські. Моя країна, що ціла руїна, як можна не любити свою землю аж так?
За кілька тижнів у вересні цього року за ініціативою організації «Українсько-єврейська зустріч» в присутності президента України відбудеться відзначення 75-річчя трагедії Бабиного Яру в Києві. Про історичний контекст цієї трагедії людства часів Другої світової війни розповідає у своєму бюро в Києві голова Інституту народної пам'яті України Володимир В'ятрович. Репортажі про відзначення трагедії Бабиного Яру спонсоровані організацією «Українсько-єврейська зустріч». Найтрагічніша сторінка історії Бабиного Яру є пов'язана з вереснем 1941 року, з часом, коли до Києва війшла німецька армія, німецька влада. Німці війшли до Києва 19 вересня 1941 року. Радянська влада поспішно відступала, залишала територію України. І, власне, після взяття Києва німці вже відкинули будь-які загравання з українцями, які мали місце перед тим протягом кількох місяців. Вони вже були певні абсолютно в своїй перемозі і врешті змогли проявити своє справжнє обличчя і свої бачення того, якою буде подальша доля тих завойованих територій. Це суспільство мало бути побудовано на расовому принципі, згідно якого вищою расою були, власне, арійці, німці. Слов'яни були недолюдьми, натомість євреї вважалися такими, що взагалі мають бути винищеними. І, власне, виконуючи ці расові настанови, почалися масові винищення євреїв у Києві у вересні 1941 року. Кілька днів після приходу до Києва німецької влади сталися масові підриви, вибухи на Хрещатику, які були організовані радянськими диверсантами. Очевидно, бомби були закладені ще перед відступом радянської влади, і їх активували вже після приходу німецької влади. В результаті було знищено понад 300 будинків в центральній частині міста Києва, зокрема найбільше на Хрещатику, бо близько 50 тисяч людей залишилося без даху над головою. І це послужило приводом для репресій з боку німецької влади. Німецька влада звично звинуватила в цьому жидо-большевицьку владу і, в першу чергу, єврейське населення, яке нібито, на думку німецької пропаганди і німецької влади, було головною опорою для радянської влади. Відповідно, почалися репресії супроти єврейського населення, пік яких припадає якраз на кінець вересня. Перші розстріли в Бабиному Яру почалися 27 вересня, але найбільш страшні розстріли припадають на 29-30 вересня. За інформацією, за німецькими джерелами, німецькими документами, які дійшли до нас, а це повідомлення про події на території колишнього Радянського Союзу, розповідається про те, що тільки протягом цієї однієї доби, 29-30 вересня, було вбито понад 33 тисячі киян єврейського походження. Це повідомлення датоване 2 жовтня, а наступне повідомлення, яке датоване 12 жовтня, говорить вже про понад 51 тисячу знищених євреїв у Бабиному Яру. Тобто це показує, які шалені темпи були цієї страшної операції по масовому вбивству єврейського населення міста Києва. Після цього Бабин Яр і надалі використовувався вже німецькою окупаційною владою для проведення різного роду екзекуцій, для захоронення жертв репресій німецької влади. Серед тих, хто вже згодом були розстріляні і поховані на цій території Бабиного Яру, були і військовополонені червоноармійці, які в перші місяці війни мільйонами здавалися в полон до німецької армії, не бажаючи воювати за радянську батьківщину. Були також представники ромського населення Києва, які, на думку німців, теж підлягали
винищенню за расовими ознаками. Винищувалися в тому ж місці і душевно хворі пацієнти психіатричних лікарень міста Києва. І ще одні політичними групами, які знищувалися на території Бабиного Яру, були радянські підпільники, які намагалися розбудувати свої антинацистські підпілля на території України, а згодом і підпільники організації українських націоналістів, які вже починаючи з кінця 41-42 року розгорнули свою антинацистську боротьбу. Мова йде як про бандерівців, які першими почали боротьбу проти нацистської окупації, так згодом і мельниківців. І, власне, за даними українських істориків, на території Бабиного Яру було ліквідовано близько понад 600 членів організації українських націоналістів. Серед них одна з найвідоміших – це, очевидно, поетеса, членкиня організації українських націоналістів мельниківців Олена Теліга. В 1966 році за участю українських дисидентів Івана Дзюби, Віктора Некрасова відбулося одне з перших вшанувань пам'яті жертв Бабиного Яру, яке, якому, зокрема, згадували про тисячі євреїв, вбитих нацистськими окупантами. Цікаво, що радянська влада, попри те, що багато говорила про злочини нацистів і будувала, власне, радянську ідентичність на протистоянні нібито з нацистами, насправді намагалася замовчувати Голокост, насправді намагалася не говорити про знищення єврейського населення. Щойно вже з падінням радянської влади дедалі більше почали говорити про власне євреїв, які були жертвами Бабиного Яру. Загалом радянська пропаганда ще й намагалася використати цю трагедію в своїй інформаційній війні проти українського національного руху. Звертаємося до вас, пане Володимире В'ятрович, як голову Української національної пам'яті, щоб дати нам точні дані і факти взагалі про поняття Бабиного Яру і значення Бабиного Яру як символ, як історичний факт історії України. Загалом, власне, вже після падіння радянської влади в 91-му році стало можливим говорити про злочини радянської влади і почали відкриватися більше правди про злочини нацистської влади. І врешті-решт поступово почали говорити про Голокост, який стався на території України. І надзвичайно важливо, що зараз вже на 25-му році незалежності України ми говоримо про злочини обох тоталітарних режимів. Ми говоримо про злочини комуністичного тоталітарного режиму, нацистського тоталітарного режиму. Надзвичайно важливо, що в Україні прийнято закон, яким, по суті, прирівняно ці обидві злочинні системи. Надзвичайно важливо, що Україна поступово починає відмовлятися від якихось радянських моделей пам'яті про Другу світову війну, які передбачали такий дуже чорно-білий підхід до цієї війни, які передбачали певну глорифікацію радянської влади, які не помічали цивільних жертв і таким чином навіть не намагалися говорити про Голокост. Надзвичайно важливо говорити і про Бабиний Яр, і про Голокост в цілому, тому що це теж невід'ємна частина нашої української історії. Ми повинні розуміти, що Україна стала тереном здійснення двох геноцидів – Голодомору 1932-33 років, здійсненого комуністичним тоталітарним режимом, і Голокосту, який був здійснений нацистським тоталітарним режимом у роки Другої світової війни. Reports on the commemoration of the Babin Yar tragedy have been brought to you by the Ukrainian Jewish Encounter. Надзвичайний музичний виступ Ченго Спасюк і його музичного ансамблю з Аргентини відбудеться на головній сцені українського фестивалю у Bloor West Village в п'ятницю вечором о 9-й годині. Nací en la República Argentina, vengo de una provincia que se llama la provincia de Misiones,
una región que limita con el sur de Brasil y con el Paraguay. Es un lugar en donde hace muchísimo calor en el verano, en donde la tierra es de un color rojo intenso. El mundo sonoro de toda esa región es una expresión sonora de origen rural y su música tradicional más intensa, más representativa es el chamamé, que por momentos es muy alegre, por momentos es muy triste y melancólica. Y es una música en donde converge el jesuita, el encuentro del jesuita con los guaraníes, la población criolla y mestiza, el inmigrante que trae el acordeón a principios de 1900. Es todo un mundo sonoro en donde convergen todos esos momentos a lo largo de 200 o 300 años. Mi padre era carpintero, tocaba el violín, y la música que toco es una música de transmisión oral, es una música que se aprende a tocar en el lugar, de padres a hijos, de los vecinos, de los parientes, y los más grandes enseñan a los más chicos por imitación. Sonoro es un mundo sonoro que está parado en la tradición del chamamé, pero también hay otros elementos como los xotis, las polcas rurales, las danzas, las rancheras, los valses, porque mis abuelos eran inmigrantes ucranianos. La provincia de Misiones es una provincia en donde han llegado muchos inmigrantes. Entonces hay toda una diversidad de colores y de pueblos y de culturas que conviven espontáneamente conmigo. Por ahí en muchos lugares del mundo tanta diversidad es un problema. Para mí, en el lugar donde yo he nacido, toda esa diversidad es un tesoro. Tocando en una formación de cuarteto, en donde hay un violín, donde hay cajón, percusión, canastas, guitarras y la voz. Es un proyecto en donde hay mucha música instrumental, muchas composiciones mías, muchas reediciones de compositores tradicionales del chamamé, y también hay música cantada, aparece la voz humana cantando un repertorio que habla del paisaje y del hombre dentro de ese paisaje y de sus preguntas dentro de ese paisaje. Me mata, muchacha del alma, vuelve junto a mí, Beatriz. Qué triste que es todo, que sin tu presencia yo quiero morir. Es muy interesante estar tocando una música absolutamente nueva para los oídos y sentarte cada noche a tocar en un lugar en donde nadie puede imaginarse de qué se trata lo que vamos a hacer, y como a los 20 minutos de alguna manera se han borrado absolutamente todas las diferencias y todas las distancias y todos los abismos que hay entre mi música y ese público que no me conoce. Atahualpa Yupanqui, el gran poeta argentino, dice: la música es una antorcha que usan los pueblos para ver la belleza en el camino. La música es una oportunidad para encontrar una sombra para el corazón, para llegar a un estado del corazón. Ese es mi anhelo todo el tiempo, cada vez que me siento a tocar.
Запрошуємо модельок на участь у показі «My Beloved Ukraine» – travel fashion show, що відбудеться на головній сцені фестивалю в суботу вечором. Реєстрації на www.megazabava.com. Вибір модельок відбудеться в четвер вечором о годині 7 в Криївці при 2445 Bloor Street West. Того ж вечора в Криївці українські музичні гурти на Festival Pre-Party представляють оригінальні свої пісні від 8 до 10 години того вечора і від 10 до 12 танці до музики DJ Бунча. Найновішу виставку фотографа Юрія Білака «Проекція», яка весною була в будинку адміністрації президента України і цього року буде одною із нових атракцій на українському фестивалі у Bloor West Village. І ще перед фестивалем можна вже спокійно оглянути в галерії Канадсько-Української мистецької фундації. Канадсько-Українська мистецька фундація запрошує вас на фотовиставку «Проекція» французького фотохудожника українського походження Юрія Білака. Це є дуже ексклюзивна виставка, називається «Проекція», а це є французького фотографа Юрія Білака. Це перший раз, що Юрій Білак в нас в Кумфі представляє події в Україні. В об'єктиві митця – революція гідності та війна з Росією. Українська історія останніх 2 років оживає образами полотень великих майстрів Леонардо да Вінчі, Рембрандта, Ван Рейна і Вінсента Ван Гога. Від 8 до 15 вересня в Канадсько-Українській мистецькій фундації. Ця виставка тут буде в нас від 8 вересня до 15 вересня. А після того ця виставка йде на Bloor West Festival. А це так само перший раз, що Юрій в нас показує свої фотографії. І він на другий тиждень, якраз 15 вересня, в нас так само приїжджає з Франції, в нас буде і буде презентація його книжки, і то називається «Майдан Донбас». І це є всі знімки з того, що він тут в нас буде показувати з своєї колекції «Проекція». Канадсько-Українська мистецька фундація запрошує вас на презентацію книжки Юрія Білака під назвою «Майдан Донбас. Історія майбутнього». В четвер, 15 вересня, годині 7 годині вечора. Громадські оголошення «Щоколи іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. У останньому числі нового шляху ми подаємо матеріал про канадсько-українську імміграційну службу і її виконавчого директора Людмилу Колесніченко. Пані Людмила нам, зокрема, розповіла, що вже у вересні уряд Канади планує оголосити зміни у імміграційній політиці, які спростять деякі вимоги до іммігрантів, у тому числі до студентів. У нас також інтерв'ю з ліберальними і консервативними політиками про те, яку допомогу Канада повинна надавати Україні у світлі суперечок про відміну надання супутникових даних та продовження тренування українських військових. Як завжди, багато новин з нашої громади та історичних матеріалів. Переплачуйте новий шлях, шукайте його у відділеннях Української кредитової спілки та крамницях Торонто і околиць. Відвідуйте нашу веб-сторінку і давайте нам свою рекламу. Люди обов'язково побачать її у нашій цікавій газеті. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Клініка Ліліани Дудки «Формула Лайф» розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Інститут краси та здоров'я «Формула Лайф» вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини.
Юнацька капела бандуристів імені Віри Зелінської «Золоті струни» проводить щорічний набір дітей для навчання гри на бандурі. Звертайте за номером телефону 905-278-21-67. Музей Тараса Шевченка запрошує українську громаду взяти участь у відкритті виставки «Обітована земля. 125 років українців у Канаді». Неділю 11 вересня о 3:30 пополудні за адресою 1614 Bloor Street West в Торонто. Комітет Україно-Канади відділ Торонто запрошує українську громаду вшанувати велику поетесу Лесю Українку у четвер 15 вересня о 6 годині вечора в Хай-парку в Торонто. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує вас на доповідь доктора Андрія Даниленка. Чи шваба, чи вдача? Кулішів Шекспір в історії української літературної мови. П'ятницю 23 вересня, годині 7:30 вечором в галерії Канадсько-Української мистецької фундації на вулиці Евенс в Торонто. Парохія Святого Іллі у Брамтоні запрошує вас на гольф-турнір. Суботу 24 вересня у Mayfield Golf Club на 125-52 Торбран Роуд у Каледон. За інформацією та реєстрацією звертайтесь на 905-843-1626. Український студентський клуб при університеті Раєрсон запрошує вас на другий щорічний забави круз. Суботу 24 вересня о 8 годині вечора. За квитками та інформацією заходьте на фейсбук-сторінку USC Раєрсон. Українська православна церква Святої Анни запрошує вас на храмове свято – неділю 25 вересня о 9:30 ранку. Усіх запрошується на обід після служби у церковній залі. Повідомляємо, що пам'ятник подяки Матері Божої на Western Road надалі відкритий для молитви. Молебні та вервичка надалі продовжуються щонеділі о 5 годині вечора. Усіх запрошуємо! З розвитком телемережі «Контакт» в Канаді передача тепер триватиме 1.5 години. Тепер дивіться «Контакт» суботу о годині 7:30 вечором, в неділю 3:30 пополудні і у вівторок 8 годині рано. «Контакт» в Альберті просимо дивитися в неділю о 9 годині рано, в понеділок о 8 рано і в п'ятницю 9 годині вечора. «Контакт» в Бриш Колумбії просимо дивитися в неділю 6:30 рано, у вівторок 8:30 рано і в четвер 7 годині рано. Телепередачу «Alberta Contact» можна бачити в Едмонтоні і в Калгарі в неділю о 10 годині рано і в четвер 9 годині рано. Запрошуємо модельок на участь у показі «My Beloved Ukraine» – travel fashion show, що відбудеться на головній сцені фестивалю в суботу вечором. Реєстрації на www.megazabava.com. Вибір модельок відбудеться в четвер вечором о годині 7 в Криївці при 2445 Bloor Street West. Того ж вечора в Криївці українські музичні гурти на Festival Pre-Party представляють оригінальні свої пісні від 8 до 10 години того вечора і від 10 до 12 танці до музики DJ Бунча. Привіт, друзі! Ми антитіла з батьківщини Тараса Григоровича Шевченка із селища Моренці. Хочемо запросити українців Канади на Blur Festival, який відбудеться 17 вересня. І сміяти не ховати лице в рядних хворях сміття, а для нас понад усе. Приходьте! В п'ятницю і суботу від 11 години вечора після фестивалю забава для молоді до рання до музики українських ансамблів. Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Ось ми дійшли до кінця нашої сьогоднішньої передачі. Дуже мило було мені провести цей час з вами. На другий тиждень початок 25-го нового телевізійного сезону телемережі «Контакт» і нам станція «Омні» продовжила програму на півгодини. Новий час передачі «Контакт» тепер буде 7:30 в суботу вечором і в неділю о годині 3:30. До наступного тижня побачимося на фестивалі. Я ваша ведуча Марта Чурлович. На все добре! Їдем далі, їдемо, пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем далі, їдемо, пил в кишенях, мрії в жменях веземо.
гаряче повітря мотору нагріє у приємну втому, але не замінить нікому тепло його рідного дому. Ніхто не помітить нічого, дорога, я посміхаюсь і тільки думками благаю, чекай, я за тебе тримаюсь. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо, пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, їдем, їдем далі, їдемо, пил в кишенях.